Доброго вечора. Ви дивитесь підсумковий випуск новин. У студії для вас працює ведуча Валерія Ковальчук. На жестову мову перекладає Ольга Рибак. А далі коротко про головні події цього дня. Призовна комісія під час карантину. 19 призовників на строкову службу Староконстянтинівського району перевірили на наявність COVID-19. Флешмоб напередодні Дня медика. Лікарі Хмельницького привітали піснями. Знищення борщівника механічним шляхом. Хмельницькі комунальники розпочали боротьбу проти отруйної рослини. 19 призовників на строкову службу Староконстянтинівського району перевірили на наявність COVID-19. Про це розповів голова призовної комісії, заступник Староконстянтинівської голови РДА Олександр Коваль. За його словами, усі тести негативні. Більше про призовну комісію під час карантину розповість мій колега Михайло Жила. 21-річний Сергій Кобель отримав повістку з військкомату після закінчення Вінницького профтехучилища номер 11. Хлопець каже, хоче здобути військову спеціальність. ІФА-тест, котрий проходив, показав негативний результат. Прийшов, мене перевірили, все, я виявився здоровим. І сказали, що, що годен, тільки це треба все в масках проходити, там, в бахілах. Забір крові на тестування на COVID-19 проводиться у Старокостянтинівській райлікарні, каже член призовної комісії Дмитро Саліпа. Далі, за його словами, тести везуть до Хмельницької обласної лікарні, де в лабораторії за 2 години отримують результат тестування. Представники військового комісаріату нам привозять призовників, які сьогодні мають йти в армію, для тестування на ІФА-дослідження. Зразу ж в нас проводиться в поліклініці, в маніпуляційному кабінеті забір крові на ІФА, яка зразу ж доставляється в лабораторне відділення лікарні, де проводиться центрифугування цієї крові, відбирається сиворотка, яка направляється зразу в Хмельницьку обласну лікарню. За словами голови Староконстянтинівської РДА Альони Пасічник, тестами на виявлення COVID-19 військкомат забезпечений повністю. Було заключено договір з обласною лікарнею і Староконстянтинівською центральною лікарнею для того, щоб призовники проходили ІФА-тестування. Надано 50 штук ІФА-тестів. У жодного з обстежених призовників на строкову службу COVID-19 не виявлено, каже військовий комісар Старокостянтинівського військкомату Володимир Медведчук. Проходить призовна комісія призовників до призову до лав Збройних сил України. Планове завдання визначено на Старокостянтинівський район 50 чоловік. На сьогоднішній день вже було відправлено 3 команди, кількістю вже 19 чоловік, які вже поставлені до війська. За словами начальника прес-служби Хмельницького обласного військового комісаріату Олександра Севастьянова, всього в області на період весіннього призову планують призвати 630 строковиків. Із них 365 чоловік буде служити у Збройних силах безпосередньо. 208 піде служити до Національної гвардії України, також 22 піде служити до Державної прикордонної служби і 35 чоловік буде служити у Державній спеціальній службі транспорту. Всього в області з початку весняного призову до Збройних сил України відправили 100 строковиків, каже Олександр Севастьянов. Михайло Жило, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина. На Хмельниччині станом на 18:30 не виявили нових випадків COVID-19. Це останні офіційні дані про рівень захворюваності на цю годину. Про це Суспільному розповіла директорка департаменту інформаційної діяльності ОДА Інна Михайлова з посиланням на інформацію обласного штабу з ліквідації надзвичайної ситуації. За її словами, в області офіційно зареєстровано 608 випадків на COVID-19. З них 470 осіб одужало. Від початку пандемії всього в області зареєстровано 14 летальних випадків. Нагадаємо, вчора станом на цю годину на Хмельниччині було лабораторно підтверджено 586 випадків COVID-19. Піснями вітали нині лікарів Хмельницького. Про це Суспільному сказала організаторка такого флешмобу Анастасія Козак. За її словами, учасники акції об'їхали усі стаціонарні медзаклади міста, де близько 20 хвилин проводили флешмоб. Анастасія Козак додає, наступного тижня планують зробити офіційне відкриття тематичного муралу на боковому фасаді дитячої міської лікарні. Подробиці у сюжеті Анастасії Збродової. Сьогодні у Хмельницькому біля міських медзакладів влаштували акцію «Подяка медикам». До неї долучився скрипаль Антон Варениця. Він розповідає, у нього сестра та батьки – лікарі. Я виконував пісню «Окен Ельзи, не питай».
ну, щоб підтримати якби український такий дух, підтримати наших медиків. І в мене самого сім'я медиків, тому для мене це не зовсім не байдуже. Перше місце, яке відвідали учасники акції – Хмельницька міська поліклініка номер 2. Там працює сімейна медсестра Лілія Когут. Розповідає, зазвичай вітали з ним медика в будинках культури. Такого, що під вікнами поліклініки, каже, не було. Дуже приємно, дуже ми вражені вашим привітанням. Пісня дуже гарно складена. Якраз, що медики побороли COVID-19. Ну, дуже приємно, хочеться, щоб так і було. З вікна поліклініки дивилася на дійство медсестра хірургічного відділення Ольга Кочуринська. Дуже сподобалося, тому що, розумієш, за 15 років праці, що тебе цінують, дуже приємно, тривожно. Я не пам'ятаю, щоб були виступи такі через вікно. Звичайно, запрошували нас в будинки культури на концерти до Дня медичних працівників, а такий особливо приємний. На акції виконали авторську пісню Ани Левшин «Герой рятує цей світ». Герой рятує цей світ, в ізоляцію тепер ковід, заряджай і перемагай, калабіличим душ одягай. Ана Левшин розповідає, пише вірші з дитинства. Каже, до флешмобу спеціально написала пісню подяку медикам. У мене мама належить до кластеру медиків. Ось, я вважаю, що ця пісня – це саме така дань, подяка людям, які зараз відважно ось протистоять пандемії. Дівчина розповідає, остаточний варіант тексту написала не з першого разу. Було 5 спроб написання. Останній варіант був написаний за 15 хвилин, тому що відчула, що це ось саме відповідна мінусовка, саме ось відповідний формат, піднесений приспів. Ми хотіли, аби це було епічно, однак там не якось дуже героїчно, аби це сприймалося людьми легко. Антоніна Діміч – головна медична сестра Хмельницької міської поліклініки номер 1. Жінка 45 років, працює в медицині. Сьогодні, каже, зворушена виступом. Просто бачите, аж сльози в очах, тому що приємно. За стільки часу могли би і раніше організувати це, подякувати. А так, то, що ми читаємо в інтернеті, що дякую всі, є пісні, є все. А сьогодні прям дуже-дуже. Лікарка додає, працівники цієї поліклініки їдуть на забір матеріалів для діагностування COVID-19. Це одна із всіх поліклінік, які виїжджають кожен день на забір масків, ну і потім вже на COVID. Ніхто не відказує, ніхто ніде нічого, всі дружно, всі разом. І тільки цією дружбою і підтримкою один одного ми працівники, ми справляємось і справились. Учасники акції привітали лікарів 4 поліклінік, дитячої міської лікарні, перинатального центру та інфекційної міської лікарні, розповідає голова молодіжної ради Хмельницького Анастасія Козак. У нас на День медика якраз таки мав бути наш молодіжний фестиваль, що є найбільшою молодіжною подією року. От, і коли ми гадали якісь альтернативні формати під цьогорічній рік, під умови пандемії, узгодили такий момент, що в принципі пріоритети цьогоріч у нас врешті змінюються, і ми можемо надолужити якісь розважальні події з годом. Анастасія Збродова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Ми продовжуємо наш інформаційний випуск. Сьогодні в обласному центрі о 9:35 ранку впало дерево на провід електромережі. Травмованих немає. Про це Суспільному сказав свідок пригоди Ігор Байдак. Управляючий муніципальної компанії Центральна Хмельницької міської ради Олександр Телішевський каже, коріння в дерева згнило, тому воно і впало. Більше в сюжеті Анастасії Збродової. Ігор Байдак працює на вулиці Проскурівського підпілля в обласному центрі. Чоловік першим побачив, як впало дерево на тій ж вулиці на провід електромережі. У нас на вулиці Проскурівського підпілля трапилася ось така халепа несподівано. От, і я в тому числі, от люди стоять, розмовляють, це дуже така багатолюдна вулиця. Ми зробили декілька кроків і несподівано, досить потужне дерево, бачите, аж. Якби там хтось потрапив, все, чи автомобіль, чи люди, то вижити шансів було мало. Ігор Байдак продовжує. О 9:36 зателефонував на екстрений виклик надзвичайної ситуації. Після того, як ми повідомили всі служби, справа, ви бачите, стоматологічна клініка, співробітники цієї клініки і я,
починаючи з МЧС, пройшла вже година. Чоловік каже, огородив місце, де впало дерево, стрічкою, аби ті, хто проходили повз, були обережні. При падінні то це вижити шансів не було б ні в кого. Або тут же ж і стоянка автомобілі, тобто це або пробити автомобіль, або люди, які б загинули. Зараз, сьогодні, ви ж бачите, що це діючі кабеля під напругою. Воно в будь-який момент може обірватися. І до чого це приведе, ну, можете собі уявити. Проживає на вулиці Проскурівського підпілля Ольга Мельник. Жінка розповідає, зверталась в необхідні служби, аби зрізали дерева на її вулиці. Та каже, за те дерево, що впало сьогодні, просив її сусід. Пишу письма без кінця. Писала письма в ЖЕК, писала письма у міському там на Подільській вулиці. І на кінець, коли був минулого року ураган, мене послухали. Мій сусід ось по цій вулиці, де впало дерево в його під вікном. Ну він тут не живе, він дзвонив без кінця. Переживали, що воно впаде на електромережу. Приїхав через годину після виклику оглянути дерево управляючий муніципальної компанії Центральна Хмельницької міської ради Олександр Телішевський. Чоловік каже, дерево знаходиться на території тротуару, за нього відповідає не його компанія. До мене звернулися з міської ради, я зобов'язаний реагувати і пересвідчитися в тому, що це відбулося. Дерево впало, тому що я бачу, що це згнивши коріння, але візуально його не було видно, що це дерево трухляве, що воно могло нести загрозу. Як швидко взагалі мають реагувати служби? Звичайні ситуації, а є в даному випадку, воно не завдало шкоди, дай слава Богу, ніяким, ні мешканцям, тільки що от пошкоджено трошки там проводку. Тому це не звичайні ситуації, а видне зелене господарство. Приїхали демонтувати дерево працівники комунального підприємства по зеленому будівництву і благоустрою міста. Виконали роботу за 5 хвилин, розповідає озеленювач Ігор Стрихарчук. На даний час працюємо, косимо в парку Шевченка, позвонили, що впало дерево. Слухайте, дерево корінної системи немає, зогнило. Візуально так не оприділиш, слухайте, тому що в землю не зайдеш. Ти позвонили, що дерево впало, прибрали за яких там 5 хвилин, обрізали, загрузили і так. Озеленювач додає, після дощів та грози, які намочили ґрунт, коріння згнило та впало дерево. Каже, цьогоріч це перший випадок в місті. Анастасія Збродова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. 400 тисяч гривень виділено цьогоріч з Хмельницького міського бюджету на боротьбу з отруйною рослиною борщівником. Про це Суспільному розповіла начальниця відділу з благоустрою міста управління житлово-комунального господарства Тетяна Цип. Додає, комунальники знищують дану рослину механічним шляхом. Це борщівник – отруйна рослина висотою до 2 і більше метрів. Жителька мікрорайону Дубова Антоніна Курашова про цю рослину розповідає. Ми знаємо, що то дуже небезпечна рослина, особливо для тих людей, хто може до неї дотронутися, а потім бути під сонцем відкритим, то вона визиває опіки. Антоніна Курашова додає, на ділянці, де проживає жінка, борщівника немає, адже у людей там городи, і вони самостійно знешкоджують шкідливу рослину. Начальниця відділу з благоустрою міста управління ЖКГ Тетяна Цип розповідає. Борщівник на території міста знищують звичайним механізованим способом. Люди з косами в захисних костюмах косять території, які масово засаджені борщівником. Передбачено міським бюджетом було 400 тисяч і майже на всі кошти укладено угоди, дві угоди. Еколог Сергій Ілінський зазначає, найбільш ефективна боротьба із борщівником – це механічне знищення рослини. Знищення частин рослини, в першу чергу, підземних. Якщо ми будемо викошувати надземні частини, чисельні бруньки, які зберігаються на частинах рослини, які під землею знаходяться, вони глибоко сидять, будуть відновлювати її верхню частину. А вона небезпечна. За словами Сергія Лінського, особливої шкоди навколишньому середовищу борщівник не несе. Для людини ця рослина небезпечна. В першу чергу можуть постраждати діти і старші люди. Якщо доторкнутися до листка, можливо, нічого і не станеться. Але якщо пом'яти листок в руках, якщо зрубати сапкою, тобто бризне на вас сок, одна краплинка соку може спричинити величезні опіки до 5 см в діаметрі, одна крапля соку. Лікарка-імунолог Людмила Поліщук розповідає, за якими ознаками можна розпізнати опік від борщівника. Спочатку таке почервоніння,
воно супроводжується таким пекучим болем, доволі неприємним, і може бути незначний сербіж цієї ділянки. Потім вже навіть через декілька годин можуть через добу і навіть через дві доби виникати в цій ділянці міхурі. Ні в якому випадку не можна їх чіпати, проколювати. Якщо людина все ж отримала опік борщівника, найперше потрібно промити ту ділянку водою, зазначає Людмила Поліщук. Це може бути вода з милом. Якщо немає, наприклад, десь в полі це сталося, це можуть бути вологі серветки. Але старатися, щоб не поширити ту отруту за місце, де вона є. Обов'язково потрібно прикрити цю ділянку, так як саме сонячне проміння, ультрафіолет, активує ось ту речовину, яка небезпечно руйнує клітини. Минулого року з міського бюджету на боротьбу з борщівником взяли також 400 тисяч гривень. Валерія Ковальчук, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Ми продовжимо наш випуск. На вході одноразові рукавички та дезінфектор. Біля дверей кожної зали працівники, які нагадують про дотримання масочного режиму та безпечної відстані між відвідувачами. Так проводяться під час адаптивного карантину виставки в Хмельницькому обласному художньому музеї. Сьогодні там відкрилася друга від початку послаблення карантинних заходів та друга за ліком персональна виставка в цьому закладі хмельницького художника Володимира Карвасарного. Цього разу автор експонує живопис. Відкриття персональної виставки живопису хмельницького художника Володимира Карвасарного відбувається в мистецькому дворику обласного художнього музею. Маски знімають лише спікери, на час своїх промов решта дотримується соціальної дистанції та масочного режиму. Самі ж 22 роботи автора експонуються в залах. На полотнах олійними фарбами, застосуванням техніки золочення, відтворені біблійні сюжети. Художник каже, тема земного життя Ісуса Христа цікавить усіх, і в творчих доробках кожного художника знайдуться такі сюжети. Ця тема, мабуть, вона всіх інтересує, це є загальна тема, мабуть, основна тема. Був час, коли це була єдина тема, над якою художники працювали. Скажу, що я віруючий абсолютно людина, але то таке. Це є життя, яке стосується кожного з нас, і абсолютно стосується. Якщо ми, може, то і навіть не відчуваємо, то... Стиль написання живописних картин цього автора вирізняє старша наукова співробітниця музею Людмила Сковерко. Особливості живопису Володимира Карвасарного полягають у графічному узагальненні, схильності до символізму і також до умовності. Спочатку ми бачимо колір активний, потім далі сприймаємо умовно означену форму, а тоді вже наповнену змістом композицію. Художник надав для виставки 22 роботи, які писав упродовж різних років. Найновіше, каже Володимир Карвасарний, «Христос у Гефсиманському саду». Остання ніч, де зібралися всі учні його. От, і там така була складна ситуація, вони, власне кажучи, заснули, а він, сама ідея, не вірив, що, ну там сказав, що не принесе сія чаша мимо мене. Зі слів художника, цю картину він написав за кілька днів. Всі техніки, ну ви ж бачите, вони такі жорсткі і фактурні, ті всякі. Ця виставка мала відкритися в 10-х числах березня, говорить автор, та через карантин її довелося відтермінувати на 3 місяці. Директорка музею Ольга Долінська каже, відколи карантинні заходи послабили, намагаються щотижня влаштовувати мистецькі акції та відкривати нові виставки. Щоправда, додає, лише за умови дотримання санітарних норм. Ми дуже радіємо з того, що музей поступово повертається до своєї звичної роботи, але все ж таки, звичайно, із дотриманням тих певних карантинних обмежень, які прописані у постанові Кабміну. Це означає, що на кожному залі у нас написана гранична чисельність людей, яка може одночасно перебувати у залі. Тобто за цим ми уважно слідкуємо і не допускаємо порушень. Також нагадуємо нашим відвідувачам, що вони мають перебувати у приміщенні обов'язково у масці та дотримуватись соціальної дистанції. Виставка Володимира Карвасарного триватиме впродовж місяця. Світлана Поробок, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це була остання інформація на цю годину. Наступний випуск новин дивіться о 20:30. Побачимось.